Відповідно до статті 80 Конституції України, частини сьомої статті 221 Закону про Регламент Верховної Ради України ставлю на голосування питання про надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності народного депутата України Савченко Надії Володимирівни. Прошу народних депутатів голосувати. Голосуємо. Вікторівні. Савченко Надії Вікторівні. Прошу голосувати. Голосуємо. Буде три голосування. ...291. Рішення прийняте. Друге голосування. Відповідно до статті 80 Конституції України, частини 7 статті 221 Закону про Регламент Верховної Ради України ставлю на голосування питання про надання згоди на затримання народного депутата України Савченко Надії Вікторівни. Прошу голосувати. ...277. Рішення прийняте. І третє голосування. Відповідно до статті 80 Конституції України, частини 7 статті 221 Закону України про Регламент Верховної Ради ставлю на голосування питання про надання згоди на обрання стосовно народного депутата України Савченко Надії Вікторівни запобіжного заходу у виді тримання під вартою, арешту. Прошу народних депутатів голосувати. ...268 за. Рішення прийняте. І я повідомляю Генерального прокурора України про прийняте рішення Верховною Радою України по всіх трьох поданнях Генерального прокурора. Шановні колеги, прошу всіх лишатися на місцях.